За минулу добу захворіло 6677 осіб. З них 298 дітей, а також 281 медичний працівник. Було госпіталізовано 1022 людини. За останню добу в Україні зафіксовано 126 летальних випадків людей, яких підтверджений був COVID-19. Одужало 2799 пацієнтів. За весь час пандемії в Україні захворіло 355601 людина. Із них 20843 дитини, а також 21812 медичних працівників. Загалом одужало 145336 пацієнтів, а летальних випадків 6590. За попередню добу загалом було здійснено 56710 тестувань. Із них 33361 дослідження методом ПЛР, а також 23349 досліджень методом ФА. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстровано у Харківській області – 556 випадків, місто Київ – 525 випадків, Львівська область – 478 випадків, Одеська область – 461 випадок та Чернівецька область – 389 випадків, в тому числі місто Чернівці – 236 випадків.